Доброго дня, мої вітання всім. Так, ясно. Бути на закуску – це саме добре, це саме погано. Але дуже добре, коли ти вже маєш собі якусь інформацію. Ну, було сказано, що добре якийсь подарок до Миколая. Ну, я можу вас привітати, всіх переможців обласного конкурсу 12-го, що обласний бюджет прийнятий. І подарунок вам вже є, тому що ви всі включені в рішення. Зразу хочу сказати тим громадам, які виграли екологічні проекти, не переживайте, ви не знайдете себе в рішенні про обласний бюджет, але ви знайдете свої проекти, мається на увазі свої екологічні запити, в рішення про розподіл екологічних коштів. Так що ви не забудьте, все нормально. Але з другого боку, ми м'яч передали вам, тепер ваша черга приймати в своїх бюджетах то співфінансування, яке ви обіцяли. Обласний конкурс, безумовно, є, буде. Дмитро Іванович вже сказав, що з 2011 року у нас є програма розвитку місцевого самоврядування, одна з основних яких є саме конкурс. Вже проведено багато, цифрами не буду грузити. Скажу, звідки беруться ці пріоритети? З тої самої стратегії. Ми зараз багато говоримо про розробку стратегії, але не треба забувати, що це не документ мертвий, який має лежати. Це документ, по якому ви маєте працювати. Це як ваша інструкція по великому рахунку. Коли ви купляєте якусь річ, ви читаєте інструкцію. Це приблизно так і є ваша інструкція. Тому і ми, коли щороку визначаємо пріоритети, ми в першу чергу відкриваємо свою стратегію. Безумовно, що такі стратегічні напрям, як туризм, це є пріоритет з пріоритетів у нас області, тому він буде, напевно, завжди. Екологічна безпека чи інші екологічні питання, це так само є одним з найважливіших пріоритетів, тому він буде завжди. Інші два пріоритети, бо в нас переважно 4 пріоритети щороку, вони в нас плаваючі. Тобто вони можуть змінювати, знову ж таки, в залежності від виходячої стратегії. Ну і в цьому році ми таки запровадили новинку, ми вам даємо анкети з 6 приблизно стратегічних напрямків, і ви вже визначаєте, що для вас пріоритетніше. Наприклад, в цьому році пріоритет розвитку сільського господарства був відхилений, зато був додавлений по інклюзії пункт. Тобто два пріоритети у нас будуть завжди приблизно однакові, а два будуть плаваючі, по грошах. Враховуючи, що немає глибоких, скажімо так, інфляційних процесів, тому на наступний рік, тому що цей рік вже зрозуміло закритий, а конкурс у нас починається з 1 квітня, то якщо нічого такого в державі не станеться, можливо, фінансові показники і не зміняться. Водночас я вже подав пропозицію керівництву обласної ради щодо збільшення призових по конкурсах «Краща етнокультурна громада», «Краща спортивна». Тобто вони, скажімо так, якщо в рамках проєкту це 500 тисяч гривень, що становить 75%, то в рамках цих конкурсів це було в межах 200 тисяч. Ну і трошки ніби престиж конкурсу нівелювався. Я думаю, що цей момент вирівнюється. По конкурсу, знову ж таки, це 4 таких конкурси. Ще в нас один конкурс є, конкурс карпатських ініціатив. Знову ж таки, тут ми є співфінансуємо такі проекти, тобто проекти ви подаєте на Львів, вони дуже подібні до наших обласних конкурсів. Там трошки більш ширші пріоритети, тому що вони більше орієнтуються на підготовку проєктів для транскордонного співробітництва. І то, що, скажімо так, не входить в наші пріоритети, тут ви можете собі взяти через львівський конкурс. Сума трошки менше 250 тисяч, співфінансування 20%. На даний час було подані, скажімо так, агенція, тобто Єврокарпатів подав на секторалку, він виграв. І ми щороку, ще 2 роки будемо мати по 2 конкурси в рік. Один за державний бюджет, другий за обласний бюджет. За державний бюджет вже проекти подані, вони зараз будуть проходити стадію експертизи, і десь ми так думаємо, що в січні місяці будуть оголошені результати. Відповідно,
ми так надіємося, що в кінці січня на пану Лютому буде оголошений обласні конкурси, і відповідно вони десь там протягом місяця півтора завершаться. Він чим цікавий, якщо обласний конкурс у нас іде, от умовно, ми зараз визначили грудні, ви в кінця серпня подавалися, реалізовувати на наступний рік. То ці конкурси рік на рік, вони трошки менше по сумі, але вони швидкі в реалізації. Міжнародне співробітництво. Безумовно, все правильно сказано. Необхідно співпрацювати. Ну, водночас, знаєте, скажімо так, як можна знайти партнера, не будучи ніколи за кордоном? Ну, це, скажімо так, ну, можна там десь якось, але повірте, тільки фізична присутність. Тобто, я собі вже, наприклад, записав ці дати, що в вересні слідуючого року будуть дні України і Словаччині. Тобто ми можемо якомусь нарадити організувати транспорт, поїздку, но, скажімо так, ми не можемо, щоб ви комусь сподобалися. А сподобатись можна тільки, коли починаються якісь співпраці, якісь речі. Тому не нехтуйте тими запрошеннями деколи, що десь поїхати поспілкуватися. Тільки в такому річі може зв'язатися якась співпраця. Ну не буває, що ти коханий заочно. Ну, повірте, це дуже тяжко зробити. Тому ми можемо організувати якісь міжнародні речі, ми можемо привезти поляків сюди, чи вас до поляків. Ну любов ми не можемо вам дати їхню, ні свого. Тобто ми можемо бути якимись свахами по великому рахунку, але ми не можемо заставити їх любити вас. Інше питання. Кадри, дійсно кадри – це все. І чесно вам скажу, які би ви не були розумні, в мене воєвода був в школі, він казав, є два таких людей, які все знають, я таких ще не зустрічав, і які знають, де що написано. Таких більше. А я вам скажу, визначайте по кожному напрямку відповідальну особу. Тобто вже говорилося про офіс децентралізації. Я так само прошу в кожній громаді, бо я розумію, про що якісь кадри зміни, я вам буду підписувати відповідно листа, визначити за обласні конкурси якісь міжнародні проекти. Особу, яка буде цим займатися. Не можете ви все тягнути на собі, які б ви мудрі і здорові не були, не потягнете. Визначайте, перекладайте, чітку відповідальність на когось іншого. Тільки так, по-перше, я зможу з ними працювати в плані тому, що якісь навчання проводити, якусь інформацію цікаву кидати. І таким чином вони, мені легше буде працювати, тому що, скажімо так, давайте чесно говорити, ну не всі ще звідти здали за реалізацію проєктів. А це теж одне з питань, яке має бути на контролі. От зараз дзвониш, знову ж нагадуєш, ви пам'ятаєте, що ми звідти маємо? Так. Але в голосі я розумію це слово так. Це було 27 питання на порядку денному. Тому при всій повазі, ще раз всім нагадую, хто не здав звіти, що звідти треба здати, бо гроші не отримаєте. Ті гроші, які закладені, це вони закладені, але це не означає, що вони вам вже видані. Я бажаю, щоб ваша конференція була насиченою. Я бажаю, щоб такі зустрічі були як частіше, тому що, знову ж таки, ну, гуртом і батько бути легше, і щось народжувати, якісь ідеї так само обговорити їх легше. Здоров'я, щастя, з прийдешними святами, і щоб всі гаразди були. Все, дякую вам.